Георгіївському провулку, майже навпроти брами Заборовського, колись розташовувалася садиба, у якій в 1917 році оселився видатний український графік Георгій Нарбут. А через кілька місяців, навесні 18-го, там же замешкав історик, знавець генеалогії і музейник Вадим Мадзалевський. Нарбуту так сподобалася ця квартира, що за спогадами друзів він навіть заявив: «Іншої не хочу». Провулок мого святого, близько Георгіївська церква, а головне – вікна квартири впираються в стіну Софії Київської, майже в браму єпископа Заборовського. Біля цієї брами і вмерти можна. Власне, там митець і прожив аж до своєї смерті в 1920 році. Помешкання Нарбута і Мадзалевського дуже швидко перетворилося на осередок бурхливого культурного життя Києва. Там збиралося добірне товариство, до якого належали, зокрема, книгознавець і фундатор видавництва «Друкар» Павло Балицький, мистецтвознавець і музейник Федір Ернст, поет-перекладач, лідер київських неокласиків Микола Зеров, художник Василь Кричевський, історик Віктор Романовський, літературознавець Павло Зайцев, літературний критик Андрій Ніковський та інші. Атмосфера у помешканні на Георгіївському панувала карнавальна. По-перше, сам господар був персоною ексцентричною. Наприклад, Федір Ернст пригадував, що Нарбут одягався у темно-синій жупан старовинного крою зі старовинними срібними гудзиками. Ймовірно, саме це вбрання зафіксоване на світлині 17-го року з музейного архіву. А по-друге, й гості не відставали. За спогадами Миколи Зерова, ці непретензійно веселі вечори відзначалися грою бурхливої творчої фантазії та оригінальними витівками. І саме серед цих веселощів народився Лупа Юдович Грабуздов – одна з найблискучіших містифікацій в історії української культури 20-го століття. А почалося все з того, що Георгій Нарбут придбав на Подільському базарі старовинний перстень із сердоліковою початкою. На ній було алегоричне зображення, девіз і напис «Л.І. Грабуздов». Ця дрібничка дуже вразила Нарбута, а нестримна фантазія митця домалювала образ неслужащого дворянина з маломаєтних поміщиків Пирятинських. Але не того масштабу було товариство, щоб цим обмежитись. Вадим Мадзалевський ретельно дослідив і виклав у нарисі генеалогію Лупи Юдовича. Він блискуче стилізував уривки нібито архівних документів і пересипав текст згадками про учасників свого гуртка. Наприклад, згадано, що один із предків Лупи Юдовича помер під час прощі до Києва, проте точне місце поховання його невідоме. Але нещодавно один археолог під час розкопок на Княжій горі знайшов мощі, які зцілювали хворих на шлунок, а саме від подібних хвороб і страждав предок Грабуздова. Цей археолог не хто інший, як перший директор нашого музею Микола Білящівський. Саме тоді він провадив розкопки на Княжій горі. І такими жартами і дружніми натяками пересипано увесь цей текст. Георгій Нарбут намалював генеалогічне древо і родинні портрети Грабуздових. Вони зберігаються в нашому музеї. А завдяки Миколі Зерову наша література збагатилася ще й віршами цього персонажа. Елегія Грабуздовська на умовчання Мельниці Фамилної. Це чудова стилізація під поезію 18 століття. Олександрійський вірш – форму європейської класицистичної поезії. Микола Зеров поєднав з традиціями українських емблематичних віршів та мотивами барокко – суєти і плинності часу. Адже водяний млин був раніше запорукою добробуту родини Грабуздових, проте давно занепав. І як і годиться, образ млина стає уособленням долі людської. «Мій млине, я як ти, їсьмо обидва тлінь. І навіть по весні з прибулими водами не бачить нам підвод вантажених мішками». Цю надзвичайну витівку друзі вирішили довести до логічного завершення. Тож у пресі з'явилося повідомлення, що 29 серпня 1918 року у селі Грабуздовці Пирятинського повіту на 87-му році свого життя упокоївся Лупа Юдович Грабуздов. І товариство заходилося видавати книжку його пам'яті. Заставку до неї, звісно, роботи Георгія Нарбута, теж представлено в нашій колекції. У помешканні Нарбута і Мадзалевського був ще один цікавий документ, який вичерпно характеризує інтелектуальну та естетичну вишуканість цієї містифікації. Це жартівливий колективний щоденник, точну назву якого зафіксував у своїй праці про Нарбута Федір Ернст. Діарію ж подій звичайних і наглих у помешканні голови архівного Вадима Мадзалевського та кунштпрофесора Юрія Нарбута трапляючихся, а також візитацій осіб поважних і зацних, запис у собі маючий, року Божого 1918 серпня 10-го, початий у Києві. Саме на сторінках цього
Діаріуша жив і творив Лупа Юдович Грабуздов, нерідко вриваючись у життя самих мешканців квартири. Ось, наприклад, Лупа Грабуздов гуляє з дітьми Георгія Нарбута. Був там і такий запис. Приїхав пан Грабуздов. Уселився у квартирі без дозволу пана Нарбута. Реєн домової канцелярії Вадим Модзелевський. Нижче приписано рукою Нарбута. Виганяв пана Грабуздова, але він відмовився виїхати і залишив свою печатку. Тут знайшла свій вияв також гра з бароковими формами, адже подібного штибу діаріуші вели відомі діячі, наприклад, митрополит Дмитро Туптало або гетьман Пилип Орлик. Сам діаріуш втрачено, проте в нашому архіві є сторінка з нього, де, зокрема, мовиться таке. 26 серпня бачив випадково крізь двері сердитого пана Зайця. Шпурляв службові папери майже так, як кричевський сицилянок. Був з Юраскою Нарбутенком в засіданні комісії, що виробляє українські ордени. Головував пан Грабуздов або його близький родич. Блискуча містифікація Лупа Юдович Грабуздов була не просто інтелектуальною розвагою гуртка культурників у буремному Києві доби національно-визвольних змагань. Вона була чимось більшим, що сформулював Вадим Модзелевський у вже згаданому нарисі. Для нас звідси ясно, що наші сьогоднішні збори не є випадковими. Очевидно, що наші предки живуть в нас, і ми живемо в них. І те, що нас об'єднує, є чимось сталим, повним значення і змісту. Це любов до нашого минулого, до нашої культури і до всіх тих, хто працював для неї і тепер іде тим же шляхом.